половину нас это так уже. Ой, хотіла б, щоб папа побачив це все. Дуже хотіла, щоб він дуже приїхав. Мама, тут, по-перше, гарно, по-друге, тут дуже багато людей, зараз побачиш, що таке в Китаї вечірня атмосфера. І три, тут дуже багато смачного. Тут дуже багато смачного. Ти все, що хочеш, тут є. Давно я такого не бачила, все живе, все світиться, все рухається, все ти шукає. Які дуже гарні будинки. Це типа ж під китайський старий стиль зроблений. Типу старовинна вуличка. Ти бачиш у кожному будиночку їсти. І все різне, все різне, і все різне. А тобі кажу, мам, тут чого тільки немає? І вже це тільки подобається. Це тільки початок, а наша атмосфера тут дивлюся хороша. Ми ще не зайшли в атмосферу, подожди. Мама ж, ось і на тобі якась, ось мама, дивися, вона гарна її оціна, дивися. Це каже, мама, ти. У мене тепер це місце із гарними спогадами. З чоловіком і виходить. Так, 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 так,这个门座那个位置那个休闲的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 休
啊？А це за тема цілого. Дуже смачно пахне. Це сіан туфу. Це не болюче туфу, це пахнюче туфу. Пахнюче туфу? Дуже смачно. Туштуєву? Мама, це зайди, і це я. Ва, цінь є рен тайду, а. Сен зай цю гечу май. Мама панбєн, ва панбєн. Мама, синя. Чи ти не гаму? Куди приходжу, я обов'язково купляю хлопчику. Ну це прям маска. Я скрізь спробую, де смачне. Але сьогодні прийшли сюди. Не буду хлопчику. Я каже, є пахнюче тофу. Я так думаю, ну давай спробуємо. Блін, тепер це моє... А воно ще смачніше, чим я. Моє улюблене таке болюче. Уявляєш? Ой, що, мама? В Налі чула, ти ще не цю чоту. Це каже, бенфен ще і бенфен. Та ж, за тебе у мило задала пару ішов в Росіан тофу. От шанси, що зараз його фичан всіх ван тебе. Мене мягенька, страшна гра. Мене вже повний розділи, хвата. Мама, що, хвата, це буде... Мама, що пахне, що ти розказуєш? Мама, що, цей па,不要说话，我的流口水都出来了，还有这个味道都是很香，还是你说啊？啊，谢谢阿姨。啊，来吧。好了，我也来，现在要尝一下。好。哎，后面。
孩子。大哥妈妈说，可不可以和你一起拍照片？啊。哎，你叫巴兰姐。这是旁边好多人，妈妈不好意思。你如果来，妈不懂。不带你，不带你。你们要去。外国人说什么？外国人是来中国，是喜欢吃豆腐，但是一般中国人太多，因为你知道，不是每个人喜欢吃。你们，美国不理解也不是。妈妈说话呢，你们聊天，大家好吃的呀。他说好味道都是都有，你知道，可以说有辣有酸有咸，然后一起吃，这个是一起在嘴嘴巴，很满口香，对，满口香。Hello， 哦，没事没事没事，你不要拍，那不是不好意思。妈妈一直说中国人，做饭非常好吃。这过几十年，乌克兰的菜也非常好吃。为什么？因为妈妈会把中国的菜带到乌克兰去。妈妈不吃这个的，太咸。对呀、啊，以前，咱们住的那个小镇不是没有酱油吗？现在酱油很多。对呀、啊，对呀、啊，对呀、啊。都有面食，不会这个украинский вот тут кинтибрало китайский。啊，妈妈说她做糯，她做乌克兰的糯，但是后面是中国的味道。Почему я так долго не пишу вам? Чего, у меня вот так купили. Мама, тут много смачного. Я не хочу наесть, я уже ела. А я думаю, что это готовит вам. Мама, а мама, что почему там это вам не угодно? Потому что мы делали игра. И мы ехали долго. Миша, я животик обережу, чтобы есть много всего. Я отсюда покупаюсь, наверное, не поеду. Мама, что вот так я хочу и я же. Иди, я Настя, ты так дивишся на це все, так душа радіє, що багато людей, всі веселі ходять. Така атмосфера весела, класна. Дуже класна. Але хочу сказати, як душа болить. Що? Не в нас це так вже. Ой, хотіла б, щоб папа побачив це все. Дуже хотіла, щоб він дуже приїхав. Thank you.